27 січня о пів на четверту ранку до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в селищі Королево, що на вулиці Терека. Там загорівся житловий будинок. На момент прибуття рятувальників на місце події вогнем був охоплений дах оселі на площі 80 квадратних метрів. Вже о 4:10 пожежу вдалося локалізувати, ліквідація ж тривала до 6 ранку. Внаслідок дії високих температур та вогню було знищено 80 квадратних метрів даху житлового будинку, а також 50 квадратних метрів перекриття. Крім того, пошкоджені речі домашнього вжитку, які знаходились всередині. Постраждалих, а також загиблих внаслідок пожежі немає. А що стало причиною пожежі, а також загальну суму збитків, встановлюють згодом правоохоронні органи.